Вже цієї суботи, 25 листопада, у Мукачівському кафедральному соборі відбудеться фестиваль духовної музики «Martin Music Fest». Цьогоріч захід приурочений вшануванню пам'яті жертв Голодомору та сторіччю від дня народження відомого композитора Степана Мартона, іменем якого, до речі, названа мистецька школа, яка знаходиться на території міста Мукачева. У програмі візьмуть участь різні колективи, такі як Мукачівський молодіжний хор під керівництвом Ярослава Біличка, інструментальний дует ЄС, учасниками якого є Євгеній Мусієць та Сергій Добош, та фестивальний оркестр з міста Ужгорода під керівництвом Олени Короленко. Вони виконають у кафедральному соборі месу Іштвана Мартона для солістів, хору, органу та симфонічного оркестру. Окрім того, хочу відзначити, що даний фестиваль проходить в рамках реалізації серії творчих проєктів під назвою «Мукачево – це ми», які втілюються завдяки грантовому проєкту з Міжнародної організації з міграції та фінансуються урядом Республіки Корея. На мою думку, проведення саме таких заходів сьогодні, як ніколи, є надважливим у такий важкий для всіх нас час. Адже саме молитва та духовна музика наповнюють наші серця якимось таким світлом, добро і вселяють віру кожному з нас у краще завтра. Тому ми щиро запрошуємо всіх бажаючих прийти 25 листопада о 19:00 до Кафедрального собору імені Святого Мартина для того, аби стати учасниками цієї події і насолодитись чудесним співом та музикою професійних музикантів.